серце старого Плоскирова і фактично його виток – теперішня вулиця Староміська. Вона починається там, де річка Плоска впадає у Південний Буг. Колись на цьому місці утворилися перші людські поселення, що дали початок сучасному чвертьмільйонному обласному центру. На одному з перших планів Проскурова, датованому 1800 роком, ця вулиця вже є. Та насправді вона з'явилась ще задовго до всіляких планів. Вулиця Староміська – одна з найдавніших в нашому місті. Свою назву вона отримала всього рік тому, але от саме ця назва віддзеркалює її історію, тому що виникла Староміська, як тавтологія, в старому місті. Справа в тому, що давній Плоскирів бере свій початок від невеличкого поселення, яке було засноване у 15 столітті саме там, де річка Плоска впадає в Південний Буг. Тобто у цій місцевості, де починається теперішня вулиця Староміська. Серед населення цієї центральної частини старого міста переважали етнічні поляки. Історія їхньої появи вельми цікава. Особливо багато поляків заїхало в наш Проскурів, тодішній Плоскирів, після 1699 року. Цей рік закінчилася турецька окупація, яка протягом 27 років була тут у нас на Поділлі. І коли власники Плоскирова, Замойські, приїхали сюди і побачили, що фактично Плоскирів стоїть порожнім, немає населення. І тому вирішили переселити з Мазовії сюди селян, мазурів. І тоді саме на початку 18 століття до Плоскирова та навколишніх сіл приїхало дуже багато поляків. Одним із переконливих свідків потужності тутешньої польської громади став величний костел Святої Анни, який стояв на цій вулиці до 30-х років минулого століття, аж доки войовничі атеїсти не заклали під нього вибухівку. Тож сьогодні красень храм зберігся лише на фото. Саме тут, біля костелу, на площі, розташовувався перший наш проскурівський ринок. Його ще називали Старий базар. Торгували продовольством, торгували різними речами. І це був фактично міський ринок. Поруч з ринком була міська ратуша. Вона була теж дерев'яна, не збереглася до теперішнього часу, але є відомості, що ця ратуша існувала приблизно до середини 19 століття. А навколишні провулочки, які до теперішнього часу збереглися, проживали, як вже я сказав, компактне польське населення Плоскирова. Гречанський, Рибальський, Човновий – від цих назв провулків так і віє старим патріархальним Проскуровом. Проскуровом, який ще не знає індустріалізації, де немає електричних ліхтарів і де, немов у котлі, перемішались релігії та народи. Такі назви ніколи не декомунізують, не відправлять у топку історії, хіба що трохи можуть переінакшити. Піднімаючись пагорбом угору, Староміська перетинає вулицю Кам'янецьку і відкриває очам красиву споруду, що стоїть на розі цих двох вулиць. Це теперішній Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут. Через кілька років він відзначатиме сторічний ювілей. Та насправді цій красивій будівлі ще немає і шести десятків. Адже її історія починалась не тут, а в Кам'янці-Подільському, де в червні 1922 року було створено кооперативний технікум. У 1959-му його перевели до Хмельницького та розмістили у спеціально зведеній новобудові. Пройшли роки, і у 2005 році Хмельницький кооперативний технікум реорганізовується в Хмельницький торговельно-економічний коледж. І зовсім недовго в якості коледжу проіснував навчальний заклад. У 2008 році коледж реорганізовується у Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут. Це не просто реорганізація як дань моді, це відчуття того, що торговельна діяльність і в області, і в системі споживчої кооперації є такою дуже важливою галуззю і, звичайно, потрібно фахівців від рівня освітнього молодший спеціаліст до освітнього рівня магістр.
Сьогодні інститут готує спеціалістів широкого спектру – правознавців, комп'ютерників та в основному все-таки фахівців торгово-економічного профілю. І, мабуть, не випадково для нього обрали таке місце розташування, бо саме тут колись були своєрідні ворота міста. Сучасний 9-поверховий гуртожиток, що розташувався через дорогу від головного корпусу, стоїть на території колишньої митниці. А сама головна будівля знаходиться на своєрідній духовній вісі старого Проскурова, яка проходила через католицький храм Святої Анни, Велику хоральну синагогу та Стару православну церкву Різдва Богородиці. Ось на цій вулиці, Кам'янецькій, на цій території знаходилася, по суті, територія церкви. Тут була хата священика. І тому ми вважаємо, що це таке незвичне місце, і ми дуже цінуємо це місце. І коли було отими людьми започатковано це будівництво, то ми зрозуміли, що місце вибрано дуже вдало. В тилу навчального корпусу посеред двору розмістився великий фізкультурно-оздоровчий комплекс інституту. Це і є місце, де ще якихось 30 років тому стояла будівля колишньої хоральної синагоги. Якщо подивитись на зал цього спортивного комплексу, то по суті це таке приміщення велике було синагоги. І акустика. Я пам'ятаю акустику, от зараз гарна акустика, а я пам'ятаю акустику от тоді, коли проводились заняття. І знаєте, якщо от зараз вже вдуматись через стільки років, як би тут все звучало, і проповіді, і все інше. Тобто це дійсно якесь таке хороше місце, напевно, ще й енергетично хороше. За всю свою довгу історію Проскурів ніколи не був провокатором міжрелігійної ворожнечі. Всі три тутешні громади – польська, єврейська та руська – завжди співіснували мирно, шанували чужі устої і тісно взаємодіяли на загальну користь. Наприклад, мій прадід, він був швецем. Напроти жили колись євреї, вони були закрійниками в нього. І ось таке цехове кустарне виробництво дозволяло людям мати на хліб насущний, займатися своєю справою, вчити своїх дітей. І так люди тут жили, міщани з роду в рід. Православний священик отець Сергій, так би мовити, абориген Староміської. Він тут народився, тут ріс, обстежуючи з іншими хлопчаками всі навколишні провулки. Тепер тут і мешкає. Зараз ми в типовому кварталі Староміської. Це приватний сектор. Цим будинком деяким вже більше, ніж 200 років. Ось. Вони не один раз перебудовувалися, міняли і конфігурацію самого будинку, і поновлялися зовні фасади. А деякі родини теж тут живуть вже по 200-300 років, вже один другого знають, багато хто між собою є далекими родичами. Міняється все. Час змінив нам обличчя, одяг, ходу, світогляд. Виростають нові будинки, змінюються архітектурні стилі, навіть рельєф місцевості стає іншим. Вже й далеко не кожний житель Хмельницького скаже, на якому пагорбі стоїть його дім і де знаходиться завалля. Сьогодні ми стоїмо на колишній оборонній споруді Волу. І цей район давнього міста Проскурів називається в народі Завалем. Звісно, вали вже втратили давно своє оборонне значення, на них селилися люди, утворився приватний сектор, і один із російських письменників Олександр Купрін якраз описував район Завалля у своєму романі «Поєдинок». Тобто всі будинки по один бік теперішньої вулиці Кам'янецької стоять на старому оборонному валу, штучно висипаному нашими предками ще в 15 столітті. На залишках колишніх оборонних споруд давнього Плоскирова збудований і Свято-Покровський кафедральний костел.
кінці 18-го, на початку 19-го століття, десь до кінця 60-х років, на цьому місці був міський цвинтар, який в кінці 60-х років 19-го століття було закрито, але на його території була цвинтарна каплиця, потім яка використовувалася як культова споруда. І особливу роль ця церковця зіграла в часи, в богоборчі часи, коли всі майже церкви міста Проскурова були закриті, а тільки тут теплилося церковне життя. Згодом на ювілей тисячоліття хрещення Русі в 1988 році тут було торжественно закладено новий Святопокровський кафедральний собор, будівництво якого було закінчено в 1991 році, відбулося торжественне свято. Якщо спуститися валом вниз на теперішню вулицю Завадського, то можна ще побачити його зріз. Він густо поріс чагарниками та майже сховався під ліанами дикого винограду, що стелиться, затягуючи віспини від усіх війн, які прокотилися цим краєм. Ми з вами спустилися від собору вниз по завалью. І ось ця місцевість за колишнім другим фотоательє і касами Аерофлота в народі називалася єврейська капалина, тому що в сиву давнину саме там за цим пагорбом і починався давній єврейський цвинтар. Звісно, час зробив свою справу. Зараз на цьому місці і приватний сектор, і різні адміністративні будинки. Ось і нічого нам сьогодні вже і не нагадує про це місце. Чи не єдина прикмета минувшини, що крок за кроком поступається сьогоденню, старі голуб'ятні, які ще подекуди височіють у зелених двориках хрущовок. Колись голубами захоплювались ледь не всі міські хлопчаки. Та вже незабаром, певно, і тих хатинок для пернатих не стане. Кажуть, через антени мобільного зв'язку вони втрачають природну здатність до навігації і не можуть знайти дороги додому. Та й у сучасних дітей зовсім інші забавки.